Тепер покажи, де ж літера Ж? Розумниця. А тепер покажи літеру Ш. Правильно, так тримати. А тепер покажи, де ж літера І. Розумниця. А тепер покажи, де ж літера Є. Так. Покажи літеру Е. Вірно. А тепер знайди літеру м'який знак. Молодець. Яка з цих літер Р? Яка з цих літер Б? Розумниця. А тепер знайди літеру Я. Знайди літеру Д. Здорово. А тепер покажи, де ж літера І. Правильно. А тепер знайди літеру З. Розумниця. Покажи літеру Ю. Здорово. Яка з цих літер Л? Правильно, так тримати. Яка з цих літер Ш? Правильно. А тепер покажи, де ж літера О? Розумниця. А тепер покажи, де ж літера Ща. Правильно. Знайди літеру Ї. Розумниця. А тепер покажи літеру П. Розумниця. А тепер покажи, де ж літера Ч. Молодець. Яка з цих літер Х? Розумниця. Покажи літеру А.
А тепер покажи, де ж літера Ч. Розумниця. Знайди літеру Д. Розумниця. А тепер знайди літеру м'який знак. Молодець. А тепер покажи літеру Ч. Правильно, так тримати. Покажи літеру Н. Розумниця. А тепер покажи, де ж літера Л. Молодець. Яка з цих літер я? Молодець. А тепер покажи, де ж літера І? Правильно. А тепер знайди літеру Н. Так. А тепер покажи, де ж літера Х? Розумниця. Знайди літеру Д. Молодець. Яка з цих літер К? Правильно, так тримати. А тепер покажи, де ж літера Т? Молодець. Покажи літеру Ю. Розумниця. Яка з цих літер А? Правильно?